танцювального колективу. Хочу в першу чергу подякувати я хочу подякувати цим дітям, які стоять на сцені. Ці діти сьогодні творили свято, оплески. Оці різнокольорові діти денно і ношно, будемо так говорити, трудяться. Вони талановиті, це одно, але таланту мало. Такими дітьми тільки стають ті діти, які трудяться, працюють, які в холодному спортивному залі, коли завірюха, дощ, мама каже, йдемо на танці, або діти кажуть, не мама каже, а діти кажуть мамі, що мама Лілія Володимирівна сказала не лінуватися мамі. І діти йдуть в сніг, в пургу, в дощ. Іра, взагалі, Іруся, скажи, звідки ти збираєшся, кік? Називається твоє село, розкажи. Село Чагарівка. Село Чагарівка. Скільки це кілометрів, скажи? 12. 12 кілометрів. Дитина танцює вже скільки років, Ірусь? 5. 5 років вони з мамою йдуть. Каже, мені мама, я перший раз як почула, то я ще не потеряла сознання. Вона мені каже, Ілля Володимирівна, пустіть мене трошки раніше, бо у нас автобус зупиняється тільки на трасі, а далі ми йдемо пішки. Ми коли раз з чоловіком довезли їх, куди вони йдуть пішки, снігом, то я просто в шоці була. Я знімаю шляпу, дітки, перед вами, за те, що ви працьовиті, трудяшки, безсильні особистості. Тому що не кожна дитина зараз в цей час буде працювати, буде йти, мучитися для того, щоб потім вийти сюди і показати ось таке свято. Я вас люблю, кланяюсь вам. Дякую, дякую, мої любові. Не було б у нас такої аури гарної. Ви бачили, весь концерт у нас були різні, цікаві, яскраві костюми. Не було б такого колективу, якби не було двох чарівних жінок. Вони 15 років підряд, оце ви бачите сьогодні всі костюми, а 15 років підряд всі костюми, які є в Абрі, а вони всі чудові. Ці дві жінки ночами шиють, оцю одягають оцю всю групу. Вони знають, яка в кого талія, яка в кого рука, нога і так далі. Оплески. Я запрошую на сцену Олену Мазур і Наталі Цвіткову. Дайте місце, дівчатки, дайте місце. Ще раз подивіться на наших модельєр, які одягають весь колектив, 15 років. Ви всі бачили чудові, без них не було б цієї яскравої аури. Все, що ви пошито, вишито, пришито, блистить, каміння, все зроблено ними. Це 15 років ми разом живемо. Я без них, я просто, все, ми сім'я. Дякую вам, дівчата. Дякую всім батькам, які мають величезну силу волі для того, щоб подарувати свою велику частину життя своїй дитині. Я дякую вам за ваш шалений труд, за те, що ви підтримуєте мене як керівника, а я це відчуваю дуже сильно. Я дуже вас ціню і дуже поважаю за вашу підтримку. Я думаю, що всі гості фестивалю, концерту відчули, яка підтримка батьків. Тому що неможливо було б ні сьогодні ні сцени, нічого, якби не підтримали мене батьки. Я вас дуже шаную і поважаю. Люблю вас за вашу працю, за вашу любов до ваших дітей. Завідуючий міського відділу освіти Старченко Світлані Володимирівні.
Оплески. Оплески, де діти, оплески. Не годні вже. Пропустіть, будь ласка. Я поламала мені. Шановні присутні, шановні камчани, гості міста, я знаю, що є їх багато. Я вас всіх вітаю з таким гарним святом, на якому ми були сьогодні з вами присутні. Оплески. Я хочу вас привітати також з тим, що ми в місті маємо таке диво, як театр-студію «Абра», який відомий далеко за межами нашого міста, області і України. Це дійсно наша гордість. Давайте поаплодуємо цьому колективу. Я хочу подякувати всім організаторам свята, всім людям, які були причетні до сьогоднішнього такого гарного дійства, і батькам, так як сказала Лілія Володимирівна. Тому що дійсно свято чудове, і це свято, яке ансамбль «Абра», це вже свято для нашого міста. Я хочу подякувати нашим талановитим дітям, які наполегливо працюють для того, щоб потім виступити на сцені за їхню грацію, за їхню енергію, за те, що кожен їхній виступ – це є шедевр. Дорогі діти, ми дуже вам вдячні за ту радість, яку ви нам даруєте. Ну і, звичайно, сама велика подяка наша всіх, і батьків, і глядачів, і викладачів, і управління освіти – це Лілі Володимирівні за те, що вона не просто вчить своїх вихованців танцювальній майстерності, а вона передає їм свій життєвий досвід. Вона вчить їх бачити і творити красу. Ми вам щиро вдячні за ваш талант, за те, що ви є така креативна, і за ваш професіоналізм. І бажаємо успіхів вам і вашому колективу. А зараз гімн, танцювальний гімн «Абри». Випускники, почекайте, випускники, почекайте.
club arrogant like yeah. Top like money's on the girls just male. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, standing on shelves. Fall out cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out so much attention. Scream out, I'm in the building and they watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Watching you, watching me, I go all out. The club can't even handle me right now. Yeah, yeah, yeah. The club can't even handle me right now. Yeah, yeah, yeah. Hey, still feeling myself, I'm like out of control. Let's go, 10 more rounds till I get a KO. Pop around, she's tryna make me pose. Came to party till I can't no more. Celebrate cause that's all I know. Tip the groupies, taking off they clothes. Grand finale like Super Bowl. Go hard, I run the show. That's right, while I've got money to blow. More lights, more ice when I walk in the door. No hype, do a big all over the globe. Yeah, I said it, don't tell it. Confetti, who ready? I'm ready, you ready? Let's get it. No, I know your atmosphere, take you out of the club.